Армія Російської Федерації протягом доби обстріляла Куцурубську та Очаківську громади. Сили протиповітряної оборони знищили 3 ударних безпілотники. Дрони за пластикові кришечки – ініціатива миколаївських волонтерів та благодійного фонду з перероблення пластику. Вивезли з-під обстрілів. У миколаївській стайні утримують коней із Запоріжжя та Херсонщини. Подробиці – далі у випуску. 2 листопада російські війська завдали ударів з артилерійської зброї по селах Яселка та Дніпровське Куцурубської громади. Обстріли сталися о 9:20 та 16:32. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 2 листопада об 11:40 зафіксували обстріли акваторії Очаківської громади. Поранених та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. В день 2 листопада армія РФ спрямовувала ракетний удар по Миколаївщині. Ракети невстановленого типу втратили бойову спроможність. Їх уламки впали на відкритій території. Руйнувань та постраждалих не зафіксовано. Про це повідомили у Миколаївській ОВА. Також, за інформацією оперативного командування «Південь» у Телеграм, вночі 3 листопада під час атаки по території України сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 3 ударних безпілотники типу «Шахет» 131-136. Жителька Миколаєва Людмила показує шрам на своїй нозі. Каже, 3 місяці тому її вкусила собака знайомої після сутички з іншою твариною, коли жінка йшла за водою. Позвонила поліція, приїхала одразу. І вони составили протокол на 2 собаки. І коли поліцейський посмотрів на мою ногу, сказав, у вас сильно тече кров. Мы вызываем скорую помощь. Стала разворачиваться, увидела детская площадка. И у меня сразу мысль, а как дети? Каже, суд першої інстанції не встановив ознак правопорушення, тому Людмила звернулась в апеляційний. Крім того, планує направити заяву до міського голови Олександра Сінкевича з проханням прийняти міри щодо безпритульних собак і тих, яких господарі вигулюють без повідків та намордників. Я зібрала 87 підписів. Услышала очень много от людей, которые жаловались на то, что собаки беспритульные нападают на детей, укусили там мальчика. Внаслідок укусу інфікованої собаки людина може захворіти на сказ або інші хвороби, що можуть призвести до смерті, каже завідуючий травматологічним відділенням лікарні швидкої медичної допомоги Юрій Мотейко. Інкубаційний період, який розтягується для того, щоб виникло захворювання на сказ, за останніми даними, від одного тижня, 7 діб, розтягується до року. За минулі 9 місяців цього року з укусами тварин звернулося 412 хворих. З них 195 – це укушені невідомими тваринами, їм було призначене щеплення від сказу. І якщо там тяжкі укуси, тобто там кість, лице, голова, шия, тяжкі укуси, ми госпіталізуємо до стаціонарного відділення. Приблизно 80% випадків – це укуси собак, каже Мотейко. За вигул небезпечних порід собак без повідків та намордників стаття 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає попередження або штраф, каже юрист Андрій Саченко. Відповідні протоколи складають у нас працівники Національної поліції, громадських організацій по охороні громадського порядку та виконавчі комітети при міських, селищних, сільських радах. Якщо ж собака напала на людину, господаря тварини можуть притягнути до кримінальної відповідальності, каже Андрій Саченко. Постраждала людина має звернутися до поліції. Крім того, така ж особа може окремо подати позов на відшкодування вартості витрат лікування та відшкодування моральної шкоди. За безпритульних тварин відповідальність несе місцева влада, каже Саченко. Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець каже, за цей рік відловили та стерилізували понад 1500 котів і собак. Аби продовжувати стерилізацію, більшість тварин підприємству доводиться відпускати на попередні місця перебування після 10-14 днів, проведених в центрі. Окрім стерилізації, їм роблять щеплення від сказу. Але є ті собаки, які, можливо, несуть загрозу для людей або з агресивною поведінкою. Тих собак ми залишаємо у себе, а намагаємось соціалізувати. Станом на 2 листопада в центрі можуть утримувати до 170 тварин одночасно.
Якщо в нас вийде в наступному році побудувати додаткові вольєри, то ця кількість збільшиться ще десь на 50-60 вольєрів. Наразі проводимо ремонт частини вольєрів на території. Сподіваємося в наступному році завершити цей процес. Частково тварин з центру вдається прилаштувати, каже Купінець. В нас є друзі, які нам допомагають, забирають нас цих тварин. Вже в них є спеціалісти, які з ними працюють, і вони їх далі прилаштовують. Протягом 2023 року прилаштували 436 тварин, зокрема завдяки допомозі й волонтерських організацій, каже Купінець. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Сніжана, місцева жителька, зібрала більше 10 кілограмів пластикових кришечок та привезла волонтерам. Ми привозимо звідусілі, з усіх магазинів, сусіди, вся родина, в общем, підключили все. І діти збирають, ідемо, піднімаємо, відкручуємо кришечки, все це ніякого сорому немає, ми залюбки допомагаємо. Щодня до будинку Тетяни люди з усього міста привозять пластикові кришечки. Спочатку ми серед своїх почали збирати, це родичі, знайомі, друзі навколо там нашого будинку збирали, а потім подумали, що можна викладати в наші соцмережі. Почали люди збирати, привозити і баклажками від води, і маленькими торбинками, ну одна торбинка, друга і вже багато їх, і мішками привозять. Збирають цивільні люди, військові навіть привозять, збирають наші магазини, кафе. Тобто, ну, люди згуртовані. Збір кришечок Тетяна проводить з липня 2023 року. Говорить, потім сама надсилає їх до благодійного фонду. Таким чином допомагає у зборі на дрони. Найбільше приносили це по 2-3 мішки. Приносили люди, це вони збирали в якомусь окремому районі всі разом і привозили мені вже потім ці кришки. А саме більше ми відвозили, відправляли 45 кілограм. Але от зараз ми вже зібрали набагато більше. Ну ось буде відправка, і нам ще повинні прислати ще 5 мішків. До повномасштабної війни на вилучені кошти з переробки кришечок від пляшок благодійний фонд закуповував протези для військових, розповідає голова фонду Тетяна Руденко. Говорить, зараз купують дрони. Така акція, вона дійсно результативна. Люди купують, а потім викидають сміття. То давайте ми подумаємо, кому корисніше, кому зараз необхідніше, на що необхідніше зараз направити ці кошти з переробки. Ми сіли з військовими, поговорили, хлопці сказали, що це війна дронів, війна технологій. Ми збираємо кришечки, здаємо їх переробнику на переробку. Він нам перераховує безготівково, жодної копійки ніхто в руки нікому не дає. Перераховує кошти. За кілограм кришечок ми отримуємо 12, іноді трошки більше. За 4 місяці благодійний фонд зібрав 23 тонни кришечок зі всієї України, розповідає Тетяна. Першу партію кришечок ми відвезли в Дніпро, це був липень місяць. Там була вага 1643 кілограми. Ми закупили 13 дронів, які вже відправлені військовим і які вже перепрошують ту вашу орду. Ще 5 дронів ми проплатили, чекаємо їх від виробника. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. На одній з миколаївських стаєн кількість жеребців поповнюється за рахунок коней-переселенців. Тварин привозять або забирають самі робітники стайні з різних областей України. Коней або просто покидають господарі, або не мають більше змоги їх утримувати. Ситуації різні, говорить Олександра, яка й займається цими гривастими. Серед переселенців – кінь Абрек. Це кінь Абрек. Ми його вивозили з-під самого Херсону, з нуля, з село Янтарне. До нас звернулися господарі з проханням врятувати коня, тому що в них не було змоги його самостійно вивезти. На розробку логістики, як це реалізувати, пішло близько 2 тижнів, говорить Олександра. Врешті узгодили цю операцію порятунку з військовими. Абрека посадили в батман, це причіп для перевезення коней. Батман причепили до автобуса, і тепер кінь в Миколаєві бавиться в ливаді. У Абрека є приятель.
Є ще у нас запорозький козак, який займається у нас зараз епітерапією. Нам його теж залишила власниця у зв'язку з тим, що вона не змогла просто його утримувати під час війни. Це Асгард. Його привезли з Одеси. Це приватний жеребець. Дуже важко було його транспортувати до стайні, каже власниця Асгарда Олександра. Ми потрапили якраз у той час, коли були суцільні блекаути по всій країні. І я не могла зв'язатися з попередніми його хазяєвами, я не могла зв'язатися з чоловіком, який мав машину його перевозити. Потім, коли все-таки зв'язок пробився, виявилося, що через відсутність світла він не може заправити машину бензином, а хазяєва на той час вже не могли його утримувати, його треба було якомога терміновіше перевозити. Більшість коней в стайні катають людей та використовуються для іпотерапії. Є, які займаються зі своїми господарями. Станом на 3 листопада всього їх тут 11. Юлія Єрмушова, Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.